Час новин у студії Ірина Хохудра. Вітаю вас. На ранок 11 червня на Вінниччині ще 44 людям поставлено діагноз коронавірус. Підозр було 488. На тепер на ковід в області хворіє 408 осіб. Про це Суспільному розповіла головна державна санітарна лікарка Вінниччини Валентина Зайцева. Люди думають, що він десь дівся, цей коронавірус. Ніде він не дівся, він є і буде. І треба вчити з ним жити. Тобто носити маски, мити руки, соціальну дистанцію дотримуватись. В аптеки вже кругом, куди можна, всі ходять без масок. І буде ще більше. Щоб сказати, що десь спалах, спалаху нема. По місту Вінниці і в Укрнафті, станція швидкої допомоги, один і побутові контакти. Заповненість ліжками йде. На 80% перша міська заповнена. У нас вона не була ніколи такою, як оцей тиждень. Яка ситуація по районах? Можете подивитися на цій карті. Від початку пандемії в регіоні на ковід занедужало 1236 людей. Із них 808 хворобу вже здолали. Також маємо 20 летальних випадків від ускладнень, викликаних коронавірусною хворобою. За даними ж Центру громадського здоров'я, в Україні підтверджено понад 29 тисяч випадків COVID-19, із них 13 141 пацієнт одужав, 854 померли. Протягом останньої доби лабораторно підтверджено 689 випадків. Продовжуємо випуск. До 10 років в'язниці за вимагання неіснуючого боргу загрожує чоловікам, яких вчора ввечері затримали кордівці. Нині вирішують питання про оголошення їм підозри і обрання запобіжного заходу. Про це Суспільному розповіла речниця поліції області Анна Олійник. Сімох чоловіків віком від 21 до 27 років затримали на вулиці Андрія Первозвана у Вінниці під час передачі частини грошей. Всього ж у 23-річного вінничанина, ті вимагали 50 тисяч гривень неіснуючого боргу, каже начальник поліції області Іван Іщенко. Також поліція перевіряє затриманих на причетність до аналогічних злочинів. Затримання відбувалося бійцями спецпідрозділу «Корт» у спальному районі міста Вінниця, де вони призначили зустріч своїй жертві. Наразі всі зловмисники затримані за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу України та поміщені до ізолятору тимчасового тримання. Пожежний гідрант, який вранці прорвало у Вінниці на розі вулиць Порика і воїнів-інтернаціоналістів, працівники облводоканалу вже відремонтували, розповіла речниця підприємства Юлія Калуцька. Відео, де видно, як із-під асфальту б'є вода. Сьогодні о 7 ранку виклав у мережу вінничанин. Нині, за словами речниці підприємства Юлії Калуцької, труби заповнюють водою. Після обстеження було встановлено, що вийшов з ладу пожежний гідрант. На час виконання ремонтних робіт відключено водопостачання до кінця робочого дня. По вулиці воїнів-інтернаціоналістів. Це більше 10 будинків. І до інших подій. Сьогодні у парку Дружби народів вчили їздити на велосипедах тих, кому за 60. Зорганізували навчання працівники міського терцентру в рамках проєкту «Старість в радість. Залишаємося активними і після 60». Торік цей проєкт переміг на конкурсі громадських ініціатив. Працівниця терцентру Валентина Амарнова каже, для учасників закупили близько 30 абонементів на користування велосипедами «Nexbike». На це витратили майже 8 тисяч гривень. Ми йдемо їздити 4 місяці, дві групи щоденно у нас, одна зранку група, одна після обіду група буде. Їзда на велосипеді – це найкращі ліки від захворювань. Значить, укріпляє серцеву судинну систему, рятує від головного болю, тримає м'язи в тонусі, зміцнює суглоби, зміцнює імунну та нервову систему, покращує сон. Покращує настрій. Це вся інформація. Наступний випуск новин. Дивіться о 17:00. Тоді побачимося.